Військовослужбовці зі Львівщини ремонтують автівку в майстерні сєвєродончанина Олександра Моїсеєнка. Той безкоштовно дає армійцям матеріали та інструменти. Машина не бойова, нею користуються, будь-то за продуктами з'їздити чи води привезти. Подробиці далі. Ось цей Форд Транзит 1,5 роки тому армійцям подарували волонтери. Могу единственное, что сказать, это ребята, танкисты, извините, все ж таки за запчастями или за какими-то тем самым в город на танчике не поедешь. Занимаются тем, что восстанавливает этот волонтерский бус, потому что все равно оно время, тем более техника аж покупалась бэушная, поэтому она там поржавела, а все ж таки армейские условия эксплуатации это жесткие. Машина нам постійно потрібна. За продуктами з'їздити, води привезти. Машина постійно потрібна. Без машини там ніяк. От дивіться, оці дві балки, що тримають раму, якраз і рама, вони в тому місці перегнили. Ото все вирізалося, вставлялося нову ставку. І тут, де йдуть лонжерони, все усилювалося, бо то вже все потріскало. І таке саме з тої сторони. Військовий механік Василь з позивним «Бублик» сам зі Львову на Луганщині 1,5 року. Останні 3 дні разом із побратимом лагодять Форд в майстерні сєвєродонецького механіка-волонтера Олександра Моїсеєнка. Нам люди підказали, що є тут такий пан Саша, що допомагає військовим. От ми до нього звернулися, він надав нам інструменти, територію і так своїми силами це все ремонтуємо. За користування обладнанням та інструментами Моїсеєнко грошей не бере. Сейчас занимаюсь тем, что я ищу в подразделениях людей, которые занимаются восстановлением техники, ремонтом, с ними связываюсь и предлагаю услуги с тем, что, допустим, ребят, я вам даю инструмент, расходники, сварочник, материалы, допустим, там металл, все, там шлифмашинки, все. Ребят, приезжайте, занимайтесь. А відремонтований Форд вже завтра поїде до армійців нести свою службу. Карина Луніна, Олександр Буряк. Новини на ЮА Донбас.